сьогодні ми зранку прокинулися, і приємно було прочитати інформацію про те, що в Криму було сьогодні достатньо гаряче. Інформації насправді небагато, але я думаю, що ви зараз, і сподіваюся, що десь проясните, майже на 2 години перекривали Кримський міст. Попередньо прильоти відбулися орієнтовно там, де в окупантів розміщений береговий ракетний комплекс «Бастіон» та зенітний ракетний комплекс «Панцир». Що можете сказати з цього приводу? Чи є вже якась перевірена остаточна така інформація? Ні, наразі поки що я не можу оперувати подібними даними. Звісно, цілей в Криму вистачає, насправді. Ті, хто дуже хотів каміння з неба у рідній гавані, в принципі, можуть насолоджуватися моментом. Їх попереджали неодноразово, що Крим буде використаний окупантами саме в якості плацдарму. І ніяк інакше його назвати не можна. Це звичайний військовий плацдарм, з якого вони наносять вогневе ураження і отримують, відповідно, фідбек від Збройних сил України. Тому ми тішимося, на що розраховували фідбеку. Люди? Що ви кажете? Ми тішимося тому фідбеку щоразу. Да, на що розраховували місцеві, коли колаборанти, коли вони підтримували вторгнення? Так, звісно, це меншість, але тим не менш. Ну, сподіваюся, вони вже зрозуміють, що зараз самий час, поки стоїть Кримський міст, і когось ще пропускає, хоч іноді, нарешті покинуть. Тому що, знаєте, за власного досвіду скажу наступне. Коли відбувається деокупація території, ті, хто трошки розумніші, вони разом з окупантами полишають територію. Але завжди є прошарок таких недолугих особій, які чомусь сподіваються, що ніхто нічого не бачив. Усі все бачать, усі все пам'ятають, і як тільки територія звільняється, одразу ця інформація потрапляє до відповідних структур. Відбуваються фільтраційні заходи, під час яких цих колаборантів, окупантів відповідно затримують. Тому вони мають просто розуміти, що ніхто з їхніх сусідів, які залишаються громадянами України, не тільки по паспорту. От вони обов'язково цю інформацію нам передадуть і передають вже. Тому, звісно, не дарма існують і прокуратура АР Крим, і управління Служби безпеки України. Всі ці структури, вони існують, незалежно від того, що територія окупована, і вони працюють.